Про привиди ратуші, опришків та життя міста упродовж 3,5 століть. В Івано-Франківську стартує сезон безкоштовних екскурсій. Цьогоріч вони будуть продовженням прогулянок міста, які після повномасштабного вторгнення Росії започаткували небайдужі франківці. Але тепер відбуватимуться на вихідних у суботу та неділю. Але в основному все-таки екскурсоводи цього сезону зосередилися саме на оглядових екскурсіях містом, щоб більше зрозуміти саму його суть. Тому що дуже часто нашу історію маніпулювали, розказували різноманітні байки, і надзвичайно важливо доносити саме нашу правду, те, як воно було, щоб оці всі накладання різноманітних бачень не мішали нам продовжувати жити в одній країні. Вже найближчої суботи екскурсію проведе Кристина Тимощів. Буде знайомити франківців і гостей із вулицями міста та історичними будівлями. А також розповідатиме про споруди, які вже давно зруйновані. Однак події, пов'язані із ними, мали великий вплив на життя Станиславова, як-от Тринітарський костел. Я дуже люблю розповідати про історію того, що в нас колись у місті був присутній орден тринітарів, тому що їхня основна місія цього ордену, монашок, кожен орден колись мав свій якийсь напрямок діяльності. І от саме цього тринітарського ордену було викуп полонених з полону Османської імперії. Ось у них навіть на гербі ось цього ордену тринітарів зображені інголяти, які тримають відкриті кайданки, тобто що от вони звільняють з полону. Ось і в принципі, от на жаль, зараз цей костел згорів. Ось, але так символічно в назві відобразили, що він колись там був. Безкоштовні екскурсії в Івано-Франківську проводять 10 років поспіль. Безоплатними вони залишаються і тепер. Однак за бажанням люди можуть залишити після екскурсії будь-яку суму на свій розсуд. Це в першу чергу потрібно через те, що туризм, по-перше, дуже постраждав від пандемії, а зараз війна, знову ж таки, туристів стало в рази менше. І ми розуміємо, що екскурсоводу як мінімум прохарчувати себе важко в цих умовах. І тому ми будемо закликати екскурсантів по можливості, звичайно, хто може підтримати туристичну галузь також. І з цих коштів частину, звичайно, ж будемо переводити на благодійність, підтримувати волонтерські організації, які допомагають фронту. Стартують екскурсії о 12:00 біля шопки поруч із ратушею. Попередньо записуватися не потрібно. У разі повітряної тривоги початок буде зміщений до відбою. Ольга Рего, Олександр Рукін, телеканал 402.